На Тясмані втонула дитина. Випадок стався вчора, 4 червня. Про зникнення у воді дитини 2011 року народження повідомила подруга дівчинки, коли помітила, що вона зникла з поля зору. Дівчинка підбігла і повідомила дорослих, які в цей момент також відпочивали біля річки. Вони ж і зателефонували до служби порятунку. На місце події прибули водолази рятувальної станції «Сміла» і на відстані близько 5 метрів від берега виявили тіло дитини та передали медичним працівникам. Реанімаційні заходи результатів не дали. Співробітниками екстреної медичної допомоги констатовано смерть дитини. З власних джерел нам стало відомо, що дівчинка навчалась в 10-й школі. Щирі співчуття рідним та близьким. З початку року на водних об'єктах області зареєстровано 33 пригоди, внаслідок яких 20 осіб загинуло, з них одна дитина. Головне управління ДСНС звертається до батьків з проханням стежити за дозвіллям своїх дітей, не відпускати їх одних до води та навчати правилам безпечної поведінки.